Вітаю вас в ефірі програма «Молодіжний клуб» – програма для активних, молодих та успішних. Якщо ви прагнете досягати та перемагати, то наша програма саме для вас. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як вивчити англійську мову легко та граючи. І сьогодні нам в цьому допоможе Анастасія Омельченко, яка є співробітником Центру міжнародного партнерства на базі обласної універсальної наукової бібліотеки імені Гмирьова. Вітаю тебе, Анастасія. Вітаю, Ганна. Я дуже рада, що ти до мене сьогодні завітала, і в нас вже дуже багато матеріалів для того, щоб вивчити англійську мову та володіти нею просто perfect, як кажуть то на англійській мові, тобто ідеально. Отож, друзі, я знаю, що для кожної молодої людини зараз постає питання для подальшого розвитку вивчення англійської мови для того, щоб розширювати свої горизонти, свої можливості та також бути більш конкурентно здатним. Тому вивчайте англійську мову, і я сподіваюся, що завдяки сьогоднішньому нашій програмі, зустрічі, ми також зможемо свої навички покращити. Отож, Анастасія, мені перш за все дуже цікаво, я знаю, що ти взагалі в нас і філолог, і ти дуже така унікальна людина, і викладаєш також для діточок. Розкажи, будь ласка, взагалі, як в тебе виникла ідея та бажання вивчати англійську мову? Можливо, була якась в тебе мрія або цікава предісторія? Дуже дякую за питання. Дуже дякую, що ти мене запросила. Це було несподівано і дуже приємно, і дуже лесно мені, якщо чесно. Тому що, мабуть, я ще тільки на порозі свого професійного шляху, але я сподіваюся, що ті кроки, які я вже роблю, те, що мені вже вдається, буде тільки розвиватися, і справді можна тільки завжди удосконалюватися і удосконалюватися, і ніколи не зупинятися на тому. З приводу того, чи була в мене мрія вивчати англійську мову, якщо чесно, насправді і не було. Це сталося якось, ну, не те, щоб саме собою, але просто мої батьки. Це велика дяка моїй мамі, татові, які віддали мене навчатися у спеціалізовану школу з поглибленим вивченням англійської мови номер 22 з першого класу. І я просто туди прийшла, навчалася, і англійської мови дійсно було багато годин, і настільки це було, якби, скажімо так, не те, що, мабуть, природнім процесом, що ми навіть вже не помічали. І це дуже цікаво, тому що ти завжди знаходишся в цьому англомовному середовищі, береш участь у олімпіадах, і всі твої однокласники, навіть якщо вони там отримують двійки хтось, або трійки, погані оцінки, вони все одно на якомусь рівні володіють цією мовою. Це не те, що вони зовсім там нічого ніколи не скажуть, не сформулюють, або зовсім не знають слів. Це неправда. Тобто, хоча б на якомусь невеликому базовому рівні, вони завжди володіли. Ось. Тобто, отак. І навіть я пам'ятаю, що в дитинстві в мене були деякі проблеми. Я ходила до репетитора, я не встигала щось, я не все розуміла. А потім якось дійсно мені це сподобалося в якийсь момент. І я вивчала все більше. І мені дуже цікаво, розкажи, будь ласка, чим саме більш детальніше ти займаєшся зараз, так? І як це пов'язано з англійською мовою і з вивченням іноземної мови? Так. Моя доля привела мене до центру міжнародного партнерства, де я зараз працюю, на базі бібліотеки імені Гмирьова, як ти вже зазначала спочатку. Це центр, який розподіляється на два відділки. Це відділок європейської освіти та відділок, це центр, який називається «Вікно в Америку». І він функціонує за підтримки посольства Сполучених Штатів Америки. Фактично вся матеріальна база, яка в нас там є, вона сформована за підтримки посольства. Тобто є така дуже важлива і серйозна процедура, як написання гранту, заповнення. Ми складаємо цей грант разом з координаторкою
другою координаторкою центру Сидоренко Ларисою Леонідівною. Ми разом складаємо заявку на грант, подаємо її, її розглядає посольство, потім схвалює, ставить питання, якщо в них є якісь питання до певних речей, навіщо нам, наприклад, нам треба те або те, і потім виділяються кошти, ми можемо закупити те, що ми хочемо. До речі, ти дуже слушно зауважила, тому що минулого разу ми також спілкувалися з таким експертом з приводу написання грантів про гранти. І дуже багато грантів, саме таких більш великих, вони подаються саме англійською мовою. Тому, друзі, будь ласка, вивчайте англійську, вона вам навіть у такому прикладі, просто у написанні грантової заявки, буде дуже великим таким кроком до перемоги, якщо ви володієте англійською мовою дуже добре та готові заповнювати аплікаційну форму саме англійською мовою. Тому я думаю, що вам буде ще більше цікавіше спілкуватися зараз з нами і проглянути нашу програму. Це безсумнівно, тому що так склалося іще в моєму житті. Ну, взагалі було вже багато пригод, я думаю, що ще є багато попереду, але вже було багато на 22 роки. Я не жартую, але... Я потрапила у цей дивовижний світ громадської активності. І я потрапила туди через англійську мову саме. Тому що є така дійсно прекрасна організація, яка називається «Волонтери Корпусу миру». І з цими людьми я зустрілася вперше в 2011 році. Це такі агенти змін, які приїжджають із США у країни різні. І там вони допомагають охочим вивчати англійську мову, несуть свою культуру. І це все в дуже такій веселій, інтерактивній формі. І також вони переймають багато із культури країни, в яку вони потрапляють, і така синергія, такий синтез, це неймовірно, вони завжди, ці люди, до яких вони приїжджають, стають їх сім'єю, і коли волонтер вже має повертатися додому, це дуже боляче, це розставання. І наш центр «Вікно в Америку», він також співпрацює з волонтерами Корпусу миру, і ну, в них насправді дуже багато проєктів. І одні з яких, які привели мене в цю громадську діяльність, це були табори. Вони влаштовують різні англомовні табори. І ось найближчий до мого серця, і найулюбленіший, і найперший, і найважливіший – це табір «Мескот», який проводиться на базі Чорноморського уже національного університету імені Петра Могили, з легкої руки декана Бронкевича Олександра Вікторовича, який співпрацює з волонтерами, набирається команда. Ну, це довга історія. Отут в мене є різні браслетики, це різних років з «Мескоту». Такі вони яскраві, гарні. І тут ще дещо написано, от, наприклад, тут написано на цьому «Mascot Camp», ну, тобто табір «Mascot», «is a paradise for creativity and teamwork», це рай для творчості та командної роботи. Ось, а на цьому написано «smile, act, have fun», посміхайся, ну, не зупиняйся, так, будь активним і розважайся. Так. Ось, а це цього року, МЕСКО 2016 також. Тому дійсно це такий дуже гарний приклад того, і, мабуть, це один із перших шляхів, як вивчити англійську мову, це потрапити в англомовну середовище. Правильно, так? Звісно. Так. Це дуже чудово. Можливо, ти щось більш детальніше можеш розповісти про це, про, як то кажуть, native speakers, так? Це люди, які є носіями англійської мови або взагалі іноземної мови. Так, так. Знову, мабуть, трохи повернуся до табору. Тому що, коли я вперше почула про цю можливість, я була здивована, не могла повірити, що таке можливо. І, звісно, знову ж таки, мама моя сказала, звісно, іди, іди. А що я почула? Я почула, що, значить, це буде табір десь на тиждень. Там будуть ну, вважатці, так, волонтери-вважатці. Їх буде 20 чоловік, і 10 з них будуть американці. Тобто, оці носії мови, так? А це завжди дуже важливо – спілкуватися з носіями мови. І можна піти туди, повчитися, якби їх почути, з ними поспілкуватися. І ще мені сказали, що це щось дуже творче, креативне і надзвичайно веселе, і таке навіть ну, crazy, божевільне, щось не таке буденне.
І я захопилася, і я пішла. І я знаю, що дуже багато людей, просто є ще ряд таборів у різних регіонах, які проводяться також за підтримки волонтерів. Багато людей спочатку йдуть туди саме за англійською мовою. Вони йдуть за англійською мовою, тому що це правда хороша можливість. Це очевидно. Але потім, коли вони туди потрапляють, вони розуміють, що це взагалі не про англійську мову, що це про якісь дива, що це про те, що дійсно ти можеш змінити світ, тобі дають інструменти, як, тобі дають цю віру, що це розуміння, що це потрібно, і цю віру, що це потрібно, і це дивовижно, і прекрасно, і так. Ти мене навіть так, знаєш, мотивувала, мені захотілося вже записатися та прийняти участь у такому таборі вже наступного року. Можливо, ти трохи скажеш для наших телеглядачів, коли відкривається реєстрація, та як можна зареєструватись для того, щоб наші телеглядачі нагаяли час та також змогли прийняти участь, поспілкуватися дійсно з носіями англійської мови та не тільки розвинути свою англійську мову, а й приєднатися до громадської діяльності саме через такий цікавий табір. А, так, звісно. Я можу, вже відомо, що цього року, просто там ще важливий момент, кожного року нові директори, щоб була свіжа кров, не замилювалося око і була завжди нова команда. Це важливо, це такі правила. І я знаю вже, що цього року директорами буде Алла Шахова, дівчина з Одеси. І Джеймсон, це наш волонтер, він був у нас цього року в таборі волонтером, стафером, вважатим, а тепер він буде директором. Як і Алла. Вона теж була стафером, тепер вона буде директором цього року. Я насправді поки що не скажу, коли реєстрація, тому що я думаю, що ще не почався цей процес. Навіть, можливо, команда ще не сформована. Я думаю, що якась робота вже проводиться Аллою та Джеймсоном. Але ще рано, трохи зарано про це говорити, тому що ще тільки в нас листопад не закінчився. Це зазвичай починається, якщо саме для говорити про учасників, про тих, хто хоче взяти участь, то це десь, я думаю, квітень-травень. А табір зазвичай, це теж залежить від того, як хочуть директори і команда собі обрати, які дати. Це може бути червень, липень, серпень. Але це влітку, так? Так, це влітку. Тож, друзі, у вас є така чудова нагода, і зараз на правах реклами ви можете також приєднатися до такого англомовного, цікавого табору, там, де ви не тільки покращите рівень своєї англійської мови, а й також, звичайно, приєднатися до громадської діяльності та дізнаєтесь про те, як реалізовувати цікаві проекти. Що ж, а я хотіла б ще трохи повернутися до нашої такої основної теми. Це саме як вивчити англійську мову, які для цього необхідні навички. І ми вже з вами зазначили саме перше і наголосили на цьому, що потрібно дуже практикувати, потрібно говорити з тими, хто є носіями англійської мови. І, звичайно, для цього у наш час є дуже багато можливостей. Це і табір, про який ми тільки-но дізналися завдяки Анастасії. І, звичайно, це ще в нас є, мабуть, соціальні мережі. Соціальні мережі, дуже хороші є сайти. А дуже які, великі, наприклад, сайти? Такий найпопулярніший, мабуть, це Lingvaleo, який знають, мені здається, всі. Там дуже цікаво, там різні рівні, там такі картиночки, ти там маєш годувати лева, чим більше ти вивчаєш нових слів, тим більше м'яса він отримує. А коли ти не вивчаєш, він голодний, плаче, і тобі, звісно, шкода того лева, ти хочеш його погодувати. І я хотіла би ще також додати, це дуже важливо, щоб у вас була дійсно така мотивація вивчати англійську мову, тому що граючи, вам дійсно буде значно легше її вивчити. І приємніше. Тому вивчайте та грайте. Ось така друга, мабуть, порада від нас, Анастасії, тому що коли ви стоїте на порозі вивчення англійської мови, то необхідно також це робити з такою любов'ю, певним захопленням для того, щоб ви дійсно краще її вивчили, а не просто, знаєте, як у школі колись хтось сидів за партою, але, на жаль, не вивчив своєї
не покращив свої такі навички англійської. Це правда, дуже важливо зацікавити. Це, мабуть, найскладніше, але й найважливіший такий, така деталька в цьому великому механізмі, щоб його запустити. Зацікавити – це дуже важливо завжди. І правильно, як ти казала, можливості. Ну, у нас так багато можливостей. Треба просто їх брати і користатися ними. Просто спробуйте одного разу, прийдіть. Я от навіть зараз, там, де я працюю, в Центрі міжнародного партнерства, в Центрі «Вікно в Америку», у мене є такі групи, де, ну, вони досить міші, тобто туди приходять досить дорослі студенти, які вже там, у багатьох є онуки, я знаю, але в цю ж групу ходять і молоді люди, тобто така мішана група. Ну, по-перше, я захоплююся цими людьми, які вже, ну, якби такі, скажімо, зрілого віку, але вони, настільки в них є ще оця гнучкість, так, вони ще вони відкриті до нового, вони жагучі, вони хочуть навчатися, вони приходять, щоб навчатися, знаходять час. І всі люди, вони діти. Кожна людина, вона всередині дитина. І цю дитину треба плекати, тому що це, ну, як я вважаю, це найпрекрасніше, що в нас є, це наші дитячі спогади, це все, що ми маємо тут всередині, до чого завжди повертаємося і запам'ятовуємо на все життя. І зараз, формуючи ці заняття для оцих моїх дорослих студентів, яких я дуже люблю, правда. Це мої просто улюблені заходи, які проходять у центрі, це з ними заняття. Бо я багато теж у них беру, і вони мені багато дають. Тобто я їм щось даю, я неправильно сказала так. То я підбираю їм навіть такі і дитячі пісеньки, яскраві, ми і мультики з ними дивимося, і в ігри граємо. І це так здорово, що це працює на них. Я просто така щаслива була от останні заняття, тому що я бачила, в нас була така, знаєте, ну от ми вивчили там два часи. Два теперішніх є в англійській мові, present continuous, це той, що в той момент розмови відбувається, що саме зараз. І present simple – це час, який має, якби, повторюється з періодичністю, має регулярність. І от ми вчили, потім почали їх порівнювати, а починали ми з цими людьми з самого алфавіту і правил читання, і транскрипції. А зараз ці часи вже, іначе все добре, ми вивчили, порівнюємо, і тут я розумію, що такі у нас є проблеми. І це було таке жарке заняття, бо я викладалась вже як могла, 3000 разів пояснювала, і всі втомилися. А потім в кінці я вирішила, що я побачила, що вони вже готові, і я використала для них оці, є такі вправи з різних тренінгів, які я теж відвідую, тому що займаюся громадською активністю. І ми зробили груповий масаж. Вони були такі щасливі, бо це було так, ну, релаксінь, вони відпочили після такого жаркого, напруженого заняття, коли трохи голова не тріснула вже, не луснула. І дощик ми зробили, це така, ну, взагалі-то з дітками часто роблять цю вправу, коли, якби, ви створюєте цією групою, цим колом разом дощ. І це так добре спрацювало, я була дуже рада. Тобто такі тренінгові моменти також так, дуже важливо так використовувати. Так. Скажи, будь ласка, сьогодні у нас дуже такий стол насичений, у нас дуже багато цікавих так матеріалів, і всі вони стосуються англійської мови, вивчення англійської не зовсім мови. Не зовсім. Я зараз поясню. Розкажи, поясні. Так, насправді я принесла ті надбання, які в мене є. Так склалося, що в ці різні соціальні проекти я потрапила в 2011 році, коли потрапила в табір. А потім вже це як сарафанне радіо, ти обростаєш контактами, суперцікавими людьми, подіями, і ти просто тебе закручує, і ти хочеш вже все і скрізь. І це різні проекти, в яких я брала участь за підтримки і посольства Сполучених Штатів Америки, і Європейського Союзу. Також тут бачу Британську Раду. Британська Рада, також так. Британська Рада, дякую, що нагадала. Тут просто є дуже класні посібники. Вони насправді трохи про інше. Вони не про англійську мову. Вони про те, як працювати з людьми, з групами людей. Про те, як їх спочатку вони там окрема, кожна особистість, і вони не пов'язані, і вони, можливо, навіть, ну, якось почуваються vulnerable, це такими, ну, уязвимими, вони не одразу можуть комунікувати з іншими. І поступово, що треба робити, як подавати матеріал. Просто дуже класний багато штук, як подавати різний матеріал. Навіть граматичний, бо він завжди нудний, ніхто не любить вивчати граматику, сидіти і її зубрити. А якщо ти, я не знаю, там,
принесеш кольорові стікери, або станцюєш на одній ніжці, або вивчиш з ними якусь пісеньку, яку вони мають повторювати за тобою, або пограєш в такі от ігри, як це дуже класний тренінг. Я дуже хотіла про це розповісти. Ось тут є такий набір Set of Games, Activate Games for Learning American English. Набір ігор настільних для вивчення американсько-англійської мови. Нам із Ларисою Леонідівною пощастило бути учасниками тренінгу у американському домі. Це таке, якби, ну, скажімо так, головне вікно, ну, тобто не головне вікно в Америку, а вікно в Америку в Києві. Вікна в є взагалі 28 центрів по Україні, в обласних великих центрах. А от в Києві America House. І там ми були на тренінгу, нам розповідали, як проводити розмовні клуби. У нас на базі нашого «Вікна в Америку» працює розмовний клуб. Кожної неділі о 15:30 я всіх запрошую. У нас там дуже завжди цікаво. У нас завжди є носій мови, до нас приходять наші друзі-американці. А одного разу була взагалі така цікава зустріч. До нас прийшли і аргентинець, і є у нас знайома сім'я з Бангладешу, яка до нас ходить. Німець у нас є, також друг наш. Тобто це просто дуже... люди, які приходять, так, і також так, проводять час так. На таких спілкувальних... Я навіть думала, ну, намагалась відповісти на питання, чому так відбувається. Я думаю, що є просто люди, які потрапляють в наше це середовище україномовне, і, ну, або російськомовне, так, тут в Миколаєві живуть, з різних причин вони сюди приїхали, але їм не вистачає, вони тут не знають англійську, і їм треба з кимось поспілкуватися. І вони знаходять такий вогник. І оце стікаються на цей вогник, і дуже радісно думати, що ми такий вогник, можливо. Так от про ці ігри. Вони дуже такі веселі, цікаві, і це дійсно, ну, такий проводити вільний час дуже весело. От, наприклад, Ганна, давай спробуємо. Давай. Ну, у нас немає кубику і фішок, але давай просто я поясню, що це треба робити. Зверху написано «Name your favorite». Назви своє улюблене. Ну, і, наприклад, ми уявимо, що ми з тобою кидали б кубик, там, так, і в мене випало, там, наприклад, 3, а ти бери кубик. Так, а ти б кинула, і в тебе випало б там, я не знаю. Спорт та хобі, наприклад. Спорт о хобі, окей. Так? Треба назвати твій улюблений вид спорту або хобі. Ну, якщо ти так ось в тебе випало, і ти йшла своїми по стрілочках, так, своєю фішечкою, прийшла на цю синеньку станцію. Що ти сказала? For me, my hobbies and my sport favorite is running. Okay, you like running. Yes, that's great. Ага, тобто, мій улюблений спорт – це біг. Я дуже полюбляю вранці вставати, іти на таку пробіжку. Це мене дуже хороший початок дня. Так, wow. Силами, тому я це дуже люблю. Клас, треба якось, бери мене з собою, бо мені, я думаю, теж треба почати займатися якимось спортом. Ось, я можу, можливо, спробую. Я не знаю, який мені обрати. Ти ж кидала кубик, тому давай швиденько обирай. Окей, я кидаю, нехай буде тут. Time of day. Мій улюблений час дня. Так. My favorite time of day is when I pass the bridge, when I pass the river. I live in Salenie district, and every day I pass the river, and it's really beautiful. Я сказала, що улюблений час мій в дні – це коли я проїжджаю ріку. Я живу в Соляних, і кожного дня я двічі, ну, або навіть іноді частіше, але зазвичай двічі на день проїжджаю по місточку туди і назад. І я дуже люблю спостерігати за рікою. Вона завжди дуже гарна, в мене там і улюблене місце дуже мальовниче, яке я завжди дивлюся, як воно виглядає, і вона має завжди дуже різний настрій, і це мене просто надихає, а ввечері там такі вогники вже запалюються, дуже романтично. Тобто, як ми бачимо, що дуже важливо вивчати англійську мову граючи, тому ви можете збиратися зі своїми друзями такою дуже затишною компанією та грати в різні ігри англійською мовою. Ще сьогодні ми з вами проговорили про те, що дуже важливо говорити з тими, хто володіє англійською мовою, тобто є таким носієм англійської мови, людиною, для яких це мова рідна, і вони її створюють. Так.
Давай ще трохи будемо підводити підсумки нашої сьогоднішньої зустрічі. Тобто, крім того, щоб спілкуватися вже такою з людиною, але це дуже гарна практика, мабуть, одна з найкращих. Є ще один з методів. Ми сьогодні говорили про те, що можна дивитися мультики, фільми англійською мовою. Якщо вам трохи це важко робити, ви можете використовувати, наприклад, субтитри. Субтитри, так. Так, можна їх використовувати. Також є багато дуже різних цікавих книжок. Також ви можете намагатися їх вже читати також англійською мовою та використовувати словник для цього. Ну і, звичайно, ще є один зі способів дуже гарний і, мабуть, мій найулюбленіший, як вивчити іноземну мову – це подорожувати. Отож, друзі, відкривайте для себе світ, подорожуйте, спілкуйтесь, знаходьте нових друзів і пам'ятайте про те, якщо ви будете знати ще одну з мов, то у вас збільшиться найбільше друзів. Тому, друзі, подорожуйте, відкривайте нові світи, відкривайте нові країни та, звісно, вивчайте англійську мову або іншу та розвивайтесь. З вами була Анна Ганжул та наша гостя Анастасія Омельченко. Сьогодні ми з вами говорили про те, як вивчити англійську мову. Це був молодіжний клуб. Будьте активними, успішними та залишайтеся з нами. До наступної зустрічі!